Наша гордість – паралімпійська збірна повернулася додому. На іграх у Токіо українські спортсмени взяли 98 медалей та здобули країні 6-те місце у командному заліку. А плавець Максим Крипак став найтитулованішим спортсменом Паралімпіади 2020. У нього аж 7 нагород, з яких 5 – золоті. Як зустрічали збірну, бачила Анастасія Галкіна. У аеропорту Бориспіль самого ранку аншлаг. Люди з оберемками квітів, повітряних кульок та безлічі подарунків зустрічають наших паралімпійців, які сьогодні прилетіли із Токіо і, до речі, встановили 20 рекордів у 2 видах спорту – це плавання та легка атлетика. Тож зараз будемо зустрічати наших чемпіонів та, звичайно, що вітати. Кого ви сьогодні зустрічаєте? Ми сьогодні зустрічаємо Максима Вераксу. Вид спорту плавання. Він здобув серебро, бронзу. Сестри Ілона та Віка готуються вітати своїх друзів. Золотого призера ігор плавця Євгенія Богодайка та срібного Олексія Вірченка. До подарунків підійшли креативно. Це Вірченка. Це Вірченка, так. Срібний призер так. Олімпійських ігор. Паралімпійських, так. Це тренер Ілля Сергійович Калайда. Я жінкою дуже пишаюсь. У нього неймовірна сила характеру, внутрішня сила. Ну, це просто мій приклад. І ось з'являються наші чемпіони. Дух перехоплює від гордості за них. Ці люди здобули на Паралімпіаді майже 100 медалей. Найтитулованіший учасник цих ігор – плавець Максим Крипак. 7 медалей, 5 золотих, 1 срібна і 1 бронзова. Спортсмен встановив світовий рекорд на дистанції 100 метрів вільним стилем, якого 11 років ніхто не міг побити. 20 рекордів на Паралімпіаді встановили українські паралімпійці. 20 рекордів світових і паралімпійських. Рекорд світу не могли побити ніхто. А наш Максим Кріпак побив цей рекорд. Серед жінок рекордсменкою в кількості виграних медалей стала 29-річна плавчиня із Херсона Єлизавета Мережко. Супер! Скільки у вас сьогодні медалей? 5. 2 рази в день я хожу в басейн. У мене в общій сложності свыше 3 кілометрів за одну тренування. Плюс спортивний зал. Плаванням паралімпійські спортсмени здебільшого починають займатися із самого дитинства. Золотий призер ігор із Полтавщини Денис Остапченко плаває із 7 років. А вже у 20 він привіз в Україну цілий комплект медалей. Це бонус, так сказати, за всі роки тренувань, за вложений в труд. Хлопець розповідає, що спортсменам із особливостями знайти тренувальну базу в Україні непросто. На жаль, на сьогоднішній день в Україні немає у нас професійної бази такої для всіх спортсменів з ураженням. А тренуємося ми у учасному клубі. Наймедальнішим для України на цих іграх стало саме плавання – 43 нагороди. На 2-му місці – легка атлетика – 24. Найсильніші духом зараз святкують свою перемогу із друзями, родичами. Молодець, красавець, молодець. А трохи згодом, долаючи біль та високі бордюри, будуть готуватися до Паралімпійських ігор уже в Парижі 2024-го. Анастасія Галкіна, Дмитро Климчук, програма «Вікна», СТБ.